Хореографічні номери у виконанні чотирилапих. У Києві напередодні за звання найкращого танцюриста змагалися собаки. Ну, а вже ж у парі зі своїми господарями. Про танці з домашніми улюбленцями у нашому наступному сюжеті. Лапа, друга, хороша лапа. Бельгійська вівчарка Інзі вже встигла стати зіркою серед чотирилапих. У кінологічному фристайлі в Україні вона – чемпіонка. Анастасія, господарка Інзі, тренує свою улюбленицю вже 7 років. Фристайл – це танці з собаками. Це коли людина має під музику за определене кількість часу показати різноманітні трюки, рухи. Все це має бути гармонічно, все це має бути зважено. І пара людина і собака має показати контакт, взаємозв'язь. У парних виступах напередодні вправлялися зо два десятки власників собак різних порід. Такі змагання в Україні проводять з 2008 року. Танці з собаками як спортивний спосіб дресирування виникли на початку 90-х у Великій Британії. Это просто как способ взаимодействия, общения с собакой. Это развивает контакт между хозяином и собакой, взаимопонимание, улучшает отношения. То есть просто как приятное времяпровождение, как бонусом для жизни собаки, очень даже неплохо. Это является прекрасной интеллектуальной нагрузкой. То есть вообще полезно. Уперше на розсуд глядачів світ танок з чотирилапим вихованцем представила і 8-річна Ганна. Дівчинка каже, дресирування таксі Джинні дається нелегко, тож час на тренування знаходить щодня. Якщо хочеш там з нею потанцювати, так треба дресирувати собаку. Якщо по днях, так кожен день по одній годині. Собак дуже важливо дресирувати, і в люди вийти теж дуже зручно, коли собака тебе слухається, коли ти за собакою не бігаєш там, непонятно, де не ловиш її, коли собака слухняна, чемна, це дуже зручно. А тим більше, коли вона ще може радувати інших людей, то це взагалі дуже чудово. Цього року організатори планують провести ще кілька кваліфікаційних змагань із кінологічного фристайлу. Їх переможці отримують можливість виступити на міжнародних змаганнях у грудні. Даніл Снісар, Іван Матріченко, новини телеканал Інтер.